Дружні з вами, Денис Дружній. Як казав Бонуччі сьогодні у нас зараз у цьому відео. Поїхали до заставки. Давайте, let's go, подивимося, чи... Бо то ми їли з лимону. Лимона було непогано, зараз оцінимо шоколадний Бонуччі. Надіюся, не чорний шоколад. Поїхали, подивимося. Деніс Френді реагує. Сьогодні буде він їсти. Тут, здається, був переклад, так? А ні, не було перекладу, так як в тому відео. Значить, своїми словами, Бонуччі, коротше, кекс Бонуччі Еліпсо, значить, коко-шоколадний кейк, ну, типа, тістечко, та в шоколадному соусі, поїхали їсти. Не знаю, захочу перекладу це на українську ці назву, а не захочу дам англійську на відео, так. Трошки втомлений, не знаю. Блін, так обідно, йолки-палки, щоб ви знали. Чого обідно? Бо я дивився, ви мене підтримали з тим влогом «Нічна Болгарія». Там було 100 лайків, зараз 40. Якого чорта? Я ж було 100 лайків, я дивився. Я навіть не успів скрін зробити, як вже 40. Дебіл Ютуб. Давайте з'їсти. Головне не запив челендж. Напевно, і він спиш. Не знав. Постібався. Угу. Непогано. Де я дбаю? Тут ще є кава. З кавою взагалі десятка. Та, 10. Просто вже робити не буду. Але з кавою 10. Не брав 2 штуки, бо було мені вчора дуже дорого виходило. До речі, тука появився новий смак, зі смаком перцю. Треба зацінити купити, там, шоколад. Але вже пізніше. Шоколад 9, так. Тістечко. Вісім з плюсом. І начинка. Де я баю? Загальна оцінка. 9 балів, то. А з кавою вийшло десятка. Стоп, це ми так швидко з вами поїли? Напевно, найменший відос вийшов. Ну, могли тоді каву зробити, але вже пізно я з'їв. Ну, хоч одне відео, яке ви недовго дивилися. Давайте помию руки. Бачите, було б 2 штуки, було б смачніше. Ну вже. Не знаю, може таке буде, що YouTube верне. Ті 100 лайків я скоріше не верне, не знаю. Бачите, це виходить, що це було тимчасово. Тепер я розумію, чому не варто було просити. Ну 46, ви скажете, це теж добре. Ну блін, але ж було 100 ранком. Нічого не зробиш. Як Ютуб на тобою знущається. Ну, нічого не можу сказати на рахунок цього... цієї ситуації. З вами був Денис Дружній. Радий був у вас. Бачите, коротке відео вийшло. Радий був у вас всіх, бачите. Ось такий кексик. Смачний получився. Всім добра, всім пока. Гарного дня. На вечір вас чекає, ще раз, значить, Орео. Ну, типа, та шоколадка. Гронзо зі смаком Орео, якщо вона молочна, якщо не молочна, то буде щось інше купувати. Може і білий шоколад куплю, якщо то виявиться чорним. Ну і це сьогодні ми вже це з'їмо на кінець, бо то треба, бо то вже сроки скоро вже будуть підходити кінцю, треба швидше наперед ще з'їсти, поки ще є час. Всім пока, бувайте, побачимось.